У нас є 54 мобільні бригади, які працюють, але це потрібно для того, щоб перейти до масового щеплення. Бо ці мобільні бригади і пункти щеплення, вони були акцентовані увагу на тих декретованих контингентів. Перш за все, це були медичні працівники, потім люди в віці там, 80+, 65+, потім були поліція, національна поліція, патрульна поліція. Зараз ми перейшли до щеплення педагогічних працівників, колох людей постійно збільшувалося, інтернатні заклади, соціальні працівники, декретовані верстви населення, які саме більше контактують із пацієнтами, тобто вони є ризиком для себе і є ризиком для розповсюдження відповідної інфекції для тих людей, які вони обслуговують. Ну, прийнято було державою, але в нас була розпочата програма дій, де записувалися пацієнти самостійно, і таких у нас на обліку знаходиться. Зрозуміло, що їх частина вже щеплена, їх знаходиться 15956. Держава думала, як їх розпочати, і коли ми розпочинали робити особливо вакцини AstraZeneca, де ми там понад 15000 щепили за 5 днів, то ми якраз підтягували ті верстви населення, які записалися в програму дій, але зрозуміло, що частина їх залишалася нещеплена. Було прийнято рішення, що, використовуючи досвід інших країн, розпочати щеплення в вакцинальних центрах. Тобто це центри, які розташовані на більш доступній території, де і ці центри працюють у вихідні дні, і є можливість людям записатися і отримати її щепитися. То тих, які записані, вони отримали повідомлення, вони могли прийти на щеплення. І ті, які в листах очікування у сімейних лікарів. Якщо брати в цілому, то можна сказати, що маємо так говорити, добру оцінку і дякуємо. Але якщо дивитися конкретно по кожному пункту вакцинального центру, чи використали ми всі можливості? На жаль, я можу сказати, що ні. І тут оцінка, говорити про те, і органам місцевого самоврядування, і медичні працівники, і взаємодія. Тобто, ну, я хотів би ще раз переконати, що один із шляхів між епідемічними підйоми – це проведення профілактичних щеплень. Тому, знаєте, відношення таке до цього не може бути.